Чернівцях масово вбивають собак, не лише безпритульних, але й домашніх. Справжнє полювання на чотирилапих оголосили невідомі, які вже два тижні труять беззахисних тварин. Про цинічні методи вбивства і реакцію правоохоронців – далі в сюжеті Павла Монахова. Це лише деякі жертви людей, які два тижні тому почали труїти собак у Чернівцях. Вчора труїли біля ЖД вокзалу дві собачки, також на ентузіастів біля 5-7 собак. І кожен день через день тут на Кишинівській по одній, по дві собачці. У цьому дворі на вулиці Кишинівській уже майже немає безпритульних тварин, яких стерилізували за гроші ЄС. Розкидаються косточки, розкидається хліб, розкидається какая-то їда. Тобто я своїм запрещаю кушати, перед тим, як я вихожу гуляти, відповідно, вони у мене ситі, але тут неуправляємі собаки. Тобто нереально їх просто сказати, не можна це. Вони по-любому десь щось і візьмуть. Власниця німецької вівчарки та добермана Альона показує нам, де собаки могли підібрати їжу. Ззаді дома виходить, що люди самі з окон викидають і мусор, от зараз ви бачите, і викидаються баночки, все, стекло. Тобто собака і порізатися може, і в той же час і отравитися чим-то. В дитинстві нам казали, не їж те, що впало на підлогу. Щоправда, собакам цього не поясниш. І цим користуються нелюди, яким чомусь чотирилапі заважають. Кістки розкидають на дитячих площадках, біля смітників, і по цьому дворі знаходили білий порошок. Тобто може отруїтись як і собака, так і дитина. Та невідомі труять не лише вухатих безхатьків, але й домашніх тварин. Любима собака – друг. Якщо ж ви розуміли, це друг. Спав зі мною, обнімався зі мною. Траманули. Пан Володимир тиждень тому втратив 7-річного бульмастифа на прізвисько Дес. Йому досі важко говорити про смерть друга. Та не будь хоч розбирати. Ну, кому нужен, ну, кому пес нужен? Бачу, так. Добрий, хорошо. Пес нікому не нужен вообще. Он був як... Отруту кинули через цей паркан. 80-кілограмовий собака помер у страшних муках. Визивали одного врача, второго тітя визивала і капельниці, все протикали, нічого. У Віри Денисівни таким же чином влітку вбили 4-літнього самоїда на прізвисько Боніто. Невідомі підкинули ковбасу з отрутою на її подвір'я. Цей час вона мучилась в конвульсіях, потім рвота, піна ізо рта. Пані Ольга вигулює у цьому дворі Джек Рассел Тер'єра на прізвисько Міккі. Каже, ситуацію нажахана. Певно, що страшно, тому що не знаєш, що тебе чекає. Як так можна взагалі це робити і не думати про те, що воно страдає? Поки ми спілкувалися з мешканцями вулиці, в одному з під'їздів одразу ж на першому поверсі люди знайшли щойно розсипаний порошок. Явно видно, що це потрібні таблетки, тому що від маленького розміру до великого. Це не фарба, тому що ми пилили водою, вона легко змивається. Знайдене волонтери передадуть на експертизу. Втім, поки ветеринари не можуть визначити, чим саме отруїли нещасних собак. На даний момент тварина помирає за 10 хвилин. Чи це крисиний яд, чи ще щось гірше, невідомо. Нелюдів, які її розкидають, теж знайти не вдалося. У сусіда 13 собак тарванули. 13 собак, 13. Не можемо определити, не можемо поймати його. Якби я поймав, хоч у мене діабет, але повір мені, я знайшов би 2 хвилини. Ми догадуємося, хто це робить, тому що є один желез вот этого дома, которому стоїмо ззаді під'їзду, вот, що він просто, как бы, даже кошек не любить, даже ребенок, наприклад, я йду со своєю собакою, з намордником на расстояние 100 метрів, ребенок кричить: «Папа, убери, я боюсь собак». Наразі за зверненням громадян поліція проводить перевірку. Якщо винних знайдуть і в їхніх діяннях побачать ознаки жорстокого поводження з тваринами, проти зловмисників відкриють кримінальне провадження. Чернівський плануємо розставити по всіх перших поверхах, також де масово труїть, ми знаємо ці місця Івасюка, центр. Зараз будемо ставити в камери і шукати цю людину. Прокоментувати ситуацію з вбивством тварин в поліції пообіцяли у середу. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.